Всім привіт! З вами Тетяна Кравцова і наш новий каталог ЮНАЙС. Каталог номер 15 відкривається 25 жовтня в понеділок. В цьому каталозі нам пропонують знижені ціни на велику кількість продукції. У нас є туалетна вода 20 мг за ціною 109 гривень. Це ціна на Катерину Бужинську вже в цьому каталозі 339 гривень. Маємо за ціною ось набір для макіяжу брів за ціною 99 гривень. Каталозі номер 15, серія по догляду за обличчям для проблемної шкіри. Це пінка і крем для обличчя, можна звернути увагу. Так, далі, шампунь для жирного волосся з олією чайного дерева. Теж можете звернути увагу, ціна знижена. Гель для інтимної гігієни. Ось пінка 45+, без відушок, барвників, парабенів та сульфатів. Ціна знижена 75 гривень. Чоловіча серія, гель для гоління та бальзам після гоління. 49 гривень і 39 гривень. Маємо, як завжди, декоративну косметику в асортименті. Є в нас тональний крем. Ось представлені різні тональні креми, пудри і так далі. Туш теж в асортименті для вій. Ось шикарна туш для супероб'єму та подовження. Ціна по акції 219 гривень. Рекомендую, користуюся цією тушою особисто. Помади можна підібрати в асортименті. Є олівці для брів, для губ, пудри і так далі. Так, що ми парфумовані води, чоловічі, жіночі, теж в асортименті, можна підібрати на будь-який смак. Далі, новинка, нова серія, маска для волосся з екстрактом зеленої кави, 119 гривень, шампунь для волосся з екстрактом зеленої кави, можете познайомитися в каталозі. І також з екстрактом зеленої кави у нас є лосьйон для тіла, ось він, за ціною 119, і скраб для тіла з екстрактом зеленої кави 129 гривень і масажне мило скраб 120 грам 109 гривень. В цьому каталозі подарунковий набір для проблемної та жирної шкіри, в який входить брендована зручна сумочка, мило, шампунь, гель для вмивання і тонік для обличчя. 249 гривень – це для проблемної шкіри. Тому, кого цікавить на подарунок, ну, це ж такий шикарний варіант. Так, що ще можу вам тут запропонувати, звернути вашу увагу на класний дуже крем, відновлюючий від зморшок з муцином равлика. Ціна 109 гривень. Ось він під цифрою 3 з муцином равлика. Дуже класний крем. Далі шампуні. Ось безсульфатні шампуні, без парабенів, емульгаторів, барвників штучних. Боряться з лупою, зменшують жирність волосся. 250 мг, шампунь 149 гривень. Кондиціонер 179 гривень. Це теж дуже така класна серія. Сироватки для обличчя з гіалуроновою кислотою і з колагеном. Якщо ви дбаєте про красу свого обличчя, доглядаєте за шкірою, то рекомендую однозначно придбати сироватку, а потім уже на сироватку використовувати крем для обличчя. Тоді ваш крем буде діяти набагато краще і давати максимальний результат для вашого обличчя. В цьому каталозі два і більше дезодорантів можна придбати ось за ціною 55 гривень. Тому однозначно рекомендую ось цю серію дезодорантів, жіночих, чоловічих. Вони дуже гарно справляються з проблемою поту. Серія дуже класна. Новинка в цьому каталозі – це мило. Нове мило ЮНАЙС. Ось є для жирної шкіри, для боротьби з лупою, яловець і розмарин. Можна мити голову, волосся, для волосся і для тіла. Є алоє віра і є ось вітамін Е і солодкий мигдаль. Це для сухого типу, зволожуючий. Ось і олія чайного дерева, знову ж таки, підвищена жирність, чорні цятки, пігментація, будь-яке мило за 69 гривень. 100 грам, новинка. І чоловічі парфумовані мила, ось такі, теж новинка, теж 69 гривень. Серія актуальною залишається за доступною ціною, це серія огірок і серія виноградні кісточки, це і пілінги, і тоніки, і крем для обличчя, дуже гарні серії це. Чоловічий бальзам після гоління за доступною ціною 59 гривень і гель для гоління 69 ціна. Гель для інтимної гігієни можна взяти за 119 гривень, 500 мг, теж дуже класно, користуюсь особисто. В наявності серія для шугарингу. В асортименті можна відібрати те, кого що цікавить. Далі зволожуючі креми, я їх рекламувала, вони в цьому каталозі, знижена ціна 95 гривень для рук та тіла. Для осіннього періоду це саме класний догляд. І рекомендую однозначно для зими, осінь, це універсальний зволожуючий крем з олією мигдалю. Ціна в цьому каталозі ось доступна 85 гривень.
сухість, рани, тріщини на руках, ліктях, п'ятах, на обличчі дуже добре справляється зі своєю проблемою. Це пінка для вмивання, для молочко, не пінка, вибачте, молочко для зняття макіяжу. Дуже класне. Серія Бебак. Проблемна шкіра у підлітків, є рішення також 11+. Це ось набір такий очищаючий гель, есенція і очищаючий тонік. Маски в асортименті, як завжди. І теж я вже рекламувала, є патчі від прищів для носа, патчі, які очищають від чорних цяток на носі. Теж в асортименті, можна познайомитися, подивитися, зробити вибір. Відтіночні шампуні, теж дуже класна серія. Далі серія Visage, фарба для волосся, користуюсь особисто, дуже подобається мені серія. Улюблена моя серія по догляду за волоссям, кератин і арганова олія. Теж наявності шампуні, маски, олійка. Чоловічі серії шампунів. Ось три види шампунів є. Проти лупи, зміцнюючий, відновлюючий. І є шампунь-гель. Шампунь – це об'єм її 650 мг, а шампунь-гель – то тут літр. Серія, яка прийшла до нас уже з 14-го каталогу, це серія шампуню екстракт часнику та плюща. Це не тільки шампунь, а ще є олія, маска і рідкий кондиціонер. Серія проти випадіння і для зміцнення волосся. Дуже класна серія. Взагалі шампуні в асортименті можна підібрати для будь-якого волосся. Далі відновлюючі шампуні, маска з кератином вже відома. Наявності серія доступна за ціною. Серія Юнайс з європейської сировини. Це шампуні, це гель для душа, це рідке мило і крем для рук та тіла. Крем 69, мило 39 і гель 45. Доступні ціни для моїх клієнтів. Постійно діє система знижок. Вже багато із клієнтів користуються знижкою 10% від ціни каталогу. Відомий масажний гель, бальзам з кінським каштаном та кафеїном від головного болю, варикозу, застуди, набряку, м'язова напруга, важкість на вагу. Є в саше і є 500 мг. Дитяча серія – це зубні пасти, зубні щітки, паста з мінімальним вмістом фтору, шампуні для діток, можна підібрати теж. Зубні пасти для дорослих – шикарні зубні пасти, великий об'єм, 170 мг. І ось в цьому каталозі можна придбати за ціною 59 гривень. 170 грам, якщо у вас вже є знижка 10%, то ви взагалі можете придбати досить за доступною ціною. Зубні щітки в асортименті підібрати. Є дієтичні добавки, кого цікавить. Далі догляд за оселею, рідке кухонне мило, антисептики, маски, гелі для прання, новинка, кухонне рідке мило для рук, 700 мг, 95 гривень, усуває неприємні запахи. Ось така новинка в каталозі в цьому є у нас. Очищувач поверхень. Далі, на що хочу звернути увагу, ще ось є універсальний дезодорант для взуття, доступна ціна в цьому каталозі 79 гривень. Він дійсно працює, класний, я користуюся, тому рекомендую цей продукт вам. Водичка трояндова, знову ж таки, це дуже для обличчя, класний варіант. По догляду рівний красивий колір обличчя, темні коли навколо очей зменшує. Такий ліфтінговий ефект. 55 гривень ціна, 300 мг. Є набір ось таких кремів Юнайс, денний, нічний. 50 мг денний, 50 мг нічний, набір за 209 гривень. Це серія безсульфатна, проти випадіння, шампунь 99 і кондиціонер 79 гривень. Доступна ціна в цьому каталозі 500 мг крем для чищення поверхні, який я вже рекламувала, за ціною 55 гривень. Дуже класний, мені подобається він. Він прибирає дуже добре жир, прибирає накип, не пошкоджує поверхню, можна працювати без рукавичок і немає агресивного запаху. І лише за 49 гривень можна придбати в цьому каталозі шампунь з оливковою олією, яка пом'якшує волосся, і шампунь з ялівцем, який позбавляє жирності і усуває лупу ялівець. Вам придбати 400 мг за 49 гривень. Звертайтесь в особисті повідомлення. Нагадую, що для моїх клієнтів діє система знижок. Перше замовлення за повною ціною, наступні з 2 по 5 за знижкою 10%. З 6 замовлення діє знижка 15% на постійній основі. І кожен останній день каталогу проводиться розіграш продукції серед клієнтів, які зробили замовлення. Підписуйтесь на мій YouTube-канал, приєднуйтесь до мого Viber-магазину. Буду вдячна з вами і рада співпрацювати. Всім гарного дня. З вами була Тетяна Кравцова.